svědectví o tom, že úplně bank nevede vaše ústavské, tam je jiný nechvěd. Там на сегодняшний день по зачальному по договору вернулся до национального банка, сколько там, что национальный банк подтвердил, что Укрсельбанк не здійснював купівлю и продаж швейцарских франков на период укладывания договора купівлі, укладывания договору по кредиту. По іншим справам, які, звичайно, не стосуються даного предмету спору, є відповідь банку, що Укрсельбанк не укладав відповідного чином, оскільки в нього не було франків швейцарських, він міг їх видати. І, крім того, доказом видачі кредиту, якщо такий буде наданий банком, матеріал справи відсутні, буде чітко видно, що позичальник по договору отримав гривню. А відповідним чином він мав підстав застосовувати коефіцієнтів здорожчання кредиту, пов'язані з ростом курсу швейцарського франка. Про швейцарські франки, які на території не тільки України, а фактично всього світу, їх просто не було. Така ж сама ситуація зараз і в Польщі була, і у Венгрії, що за швейцарські франки, як будто вони їх от видавали як сама стабільна валюта. А насправді вона оказалася на зараз, коли люди брали, був швейцарський франк, був, я може я помиляюсь, десь біля 3,5 він коштував і гривні. Зараз він коштує дорожче долара. От на даний момент. Ну, от, їх в наліччі вживу ніхто їх не бачив, не знають, вони навіть як от виглядають. У нас тут приїхала зі мною з Ужгорода Маша, в неї теж швейцарські франки. Вона позичила 115 тисяч швейцарських франків, 100 там 10 вже от виплатила, а винна ще 100. Тобто у нас, як я позичив 22 типу, тисячі доларів, вернув вже 28, а банк з мене ще 20 от, хоче забрати. В гривнях це простіше сказати. 110 тисяч брав, 180 віддав. А 400 з мене хочуть ще сунути. А чому ви брали в валюті? А банк по-інакшому не давав. Я брав в 2005 році і всі і кредити фактично видавали ну, в доларах. Бо ні за гривні ніхто нічого не казав. Зовсім кажу, ви не можете взяти, бо у вас маленький дохід. От в доларах все менше, от, бо, от, будь ласка, беріть, бо долари ми вам дамо, а в гривнях ні. Це, як і казали наші працівники, у мене приватбанк. Мене і всі розрахунки, що взяти мою анкету, все написано в доларах. Що я заробляю в доларах, що мій тесть заробляв в доларах, що ми навіть наші місячні як вони, платежі все в доларах. На питання там 30 доларів, там на комуналку 100 доларів, все це от написано там в доларах.